Державна прикордонна служба України разом зі Збройними силами України не полишають дій, аби достеменно дізнатися долю всіх мужніх прикордонників та морських піхотинців, які боронили острів Зміїний. Побратимів ми не кидаємо і пам'ятаємо про кожного. І з нетерпінням чекаємо на їх якнайшвидше повернення. Всі захисники Зміїного вже стали символом мужності перед переважаючими силами ворога, про які тепер знає не лише Україна, а й увесь світ. До того ж, 26 числа ми отримали надію, що наші побратими можуть бути живими. Адже російські ЗМІ повідомили про доправлення в тимчасово окупований Росією Севастополь військовослужбовців України з острова. Підставою є зазначена кількість наших хлопців, які знаходяться у них. Зазначу, що інформація про 13 загиблих прикордонників озвучувалася на основі попередніх даних, які були отримані в момент атаки ворога на острів, після чого зв'язок був втрачений. Також додамо, долю прикордонників та воїнів Збройних сил України ми намагалися перевірити, залучивши цивільне судно морської рятувально-пошукової служби «Сапфір», яке виходило з метою виконання гуманітарної місії. Проте разом з екіпажем судно було незаконно захоплено окупантом. Зараз ми також підключаємо міжнародні гуманітарні місії, аби отримати список всіх хлопців, які знаходяться у ворога. Окремо можу зазначити, що аналізуючи відеоматеріали, поширені Російською Федерацією, нами та Збройними силами України ідентифіковано більшість військовослужбовців. Звісно, що тепер Російська Федерація намагається використовувати їх в своїй інформаційній пропаганді. І ми добре розуміємо, що полон не найкраще місце та впливає на побратимів. Проте наголосимо, Україна своїх не кидає. Ми зробимо все можливе для того, щоб повернути їх додому. Слава захисникам острова Зміїний! Слава Україні!